Сегодня через несколько часов им будет двое суток. Сейчас, грубо говоря, 6 часов. И сегодня в час ночи буде їм двоє суток. Вони вже, я бачу, попідростали, но наскільки я розумію, жевжик! Уже в таньки-матаньки устраюєш. Уже бігає, вже він скакає. І їм саме головне троє суток перед. Якщо троє суток пропетляє, то вони плюс-мінус вже стають такі більш живенькі і більш такі вже реагувати будуть, як вона лягає, або вона встає. Но, коротше, що виходить? Так, як і було, живих 18 штук, так і є. Ну, хіба що під нею може бути. Зараз посчитаємо. Тут гоцеє 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Так, ні, треба не так. От куди ти своєї малої? Так, тут один, і он другий. Третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, все, 10 є. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17. Ну, должно бути 18. Може один під нею? Тю, я думав, це порося, це вухо в неї лежить. Машка, ну ти даєш. Я думав, це порося. Так, три тут. Три тут, чотири. Чотири тут, є, чотири заповнив. Далі. Вон туди вже побіг. П'ятий. Вон, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять є. Шість, сім, вісім. Є. О. Дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять. 17 штук. 17. Раз, два. Коротше. Тут уже п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ну, вроде бы 17. А де ж 18? Должно быть 18. Маша, де 18? Ну, все, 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 не дергайся. Ну, там під нею вже немає ніде. Вроде бы все в порядке. Там ніде під кормушкою. Нема. Тут. Ну, з'їсти вона ж його не могла. Так, а ну. Тут три і там один. Чотири. Чотири є. Заповнили. Всі побігли туди, і там чотири. Вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Дванадцять, тринадцять, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Ну от, вроді би я насчитую тільки 17. Ну, значить, один під нею лежить. Получається, що так. Ну, її то піднімати я не буду. Один під нею. Навірно. Он уже в туалет пішов униз. А то молодець. Попісяв і давай туди, наверх. Ну, вроді би так видно, що вони голодні. Ніхто особо із них не кричить. Ну, як їдять, то вона як корме, хрокає, то, звісно, підкрикують. Чути навіть на дворі. Ну, а так, вроді би все нормально. Що я зробив? Я їй наколотив хорошого корма старта. Старт для поросят, для маленьких, і додавив туди дві пачки сухого молока у цей стартовий корм. Вона сьогодні утром встала, те, що я насипав вчора, поїла, все, кормушка була пуста, і ми її ще насипали, вона встала, нормально теж поїла. Це було утром. В обід, походу, я так дивлюся, що особо й не вставала вона. Ну, я її зараз насипав вкусного. Тобто, повинна встати. Вона то так підсипаєш її під голову, вона їсть.
Ну, вона не встає, щоб, я так розумію, пережива за поросят, щоб їх не подавити. Ну, тобто вона підбере якийсь підходящий момент і встає сама і кушає. Вода є, корм питательний, хороший є, із сухим молоком, тобто все є. Ну і зараз я починаю замічати, оце вже скоро двоє суток, ось саме менше порося. Ось. Чого ти до нього лізеш? Він не так самий малий. Так. І щось смокчуть. Ну це ж вона не качає молока, молока немає. Ну а так, якщо не вважати, що може бути під нею один, то всі живі, здорові, бо там пишуть, як там поросята не томи. Ну а так поросята. Грубо говоря, всі живі, здорові. Всі живі і здорові. О. А для вас я ніхто, як і ви для мене, да? Ой. Біжи. Все. І я плюю на закон. Ви мене. Лагеря. От уже вавки натирають. Некоторі. Оце ж б'ються за молочні пакети. Їх же не вистачає їм. Вимя не вистачає. Всього, виходить, сосків 14, а поросятку або 17, або, ну, вроді би я вважав 18. Більше ж не викидував. Чотири, п'ять, то й шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, двіна, трина, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять, сімна, восьма. О! 18 штук. То я щось спутав одного. О, вже бігають он там. Ну, ці дядьки бігають. Ну, все одно, хто крупніший, ті будуть більше пити молока. Хто менше, типа як... Ось, вона, виходить, всі йдуть хорошо в рості, а їй то не достається, вони як їдять, вони ж її отталкують, малу, і їй мало виходить. От вона і треться постійно біля мамкиної цейці. Ну, ще, друзі, я що думав, я хотів хоча б так днів до 12, щоб вони більш-менш так були, я потім їм поставлю предстарт. І предстарт теж так з молочком намішаю, ще плюс добавлю сухого молока, хорошого, малютки там чи чого. І щоб вони почали їсти. Якщо вони почнуть їсти предстарт, ой, гоцає він вже. Гоцалко, о, пашла жара. Головне, щоб вони почали їсти. Начнуть їсти самі, все, то вже діло не страшне. Корм є, кормить є їм. В цьому году пшениці вам набрав я. Так що не переживайте, їди вам всім хватить. Цілий вітер, комок. Комок цілий з поросят. Да, хтось вчора написав мене перший раз таке. Да, перший раз, так що багато. 20 поросят було. Одного вона придавила, один вийшов в пакеті, виходить, в мішку. А я думав, що вже поросят не буде. Ну він вийшов із містом і тобто, всього було 20. Що нам покаже її сестра баронесса? Баранунка не знаємо, що буде, я теж покажу, він, грубо говоря, тут осталась неділька до опороса. І подивимося. Може кого, якщо буде мало, може оцього, допустимо, шибздіка і кину, чи шибздічку. Хто ти така? Жевжечка. Жевжечку можна туди кинути. А таких жевжиків тут поставлять крупних. Іди сюди. Ну їм тут не холодно, бо не этот. Не йдуть під лампу. Я вже думаю, в мене все закрито було. Я думаю, щоб сквозняків тут не було. Так вони отут і гасяться усі. Ідіть же ж туди. Ні, то тут і труться. Ну, посчитав я 18. Даже можемо зараз ще раз. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім є. Вісім, дев'ять, десять, один, двіна, трина, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять, сімна. Сімнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Є сім. І тут вони всі. Вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Фух, та тільки щита було 18. Ну десь один чи закуплюється, чи ховається, коротше, непонятно. Ну а так вони, бачите, хто спить, хто вон гуляє.
хто що робить. Мухи, звісно, всі прилетіли сюди, бо тут лампи для обогріву. Віка, їх 17 чи 18? 18. Я один раз посчитав 18, а це посчитав 17 опять. Зараз останній раз пересчитую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Де 18? От де 18? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. 17 насчитую все. Може під нею один? Все хорошо. Все хорошо, Машуля, все хорошо. От тут вони зараз усі. Правильно? От і считаємо. Ось один, кнопа 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17, значить, вона одного придавила. Ти считала, що утром 18 був? 18 був. І що, під нею ось один лежить? Та хто? Ні, ну понятно, що хто. Ну я думаю, та все може бути, так? Да? Так я считав 18 було. Ось я навіть сьогодні считав, ось тільки що. Ролик знімаю і считав 18. Тут нема. І мух тут не потравиш, бо малі поросята, думаю, зачем тут травить мух? Зараз спробую їй навіть сипнуть, може вона розходориться і буде їсти. Зараз. Тут в сараї жарища неймовірно. Маша, на. Машуля. На. Кушай. Ось, я наложу тобі. Вот, вона їсть і хорошо їсть, но не встає. Ну, в определенні якісь моменти встає. А так, бачите, їсть хорошо. Воду п'є. Ти вважаєш, так? Да? Може під нею одне, я думаю. Ну я теж, я вважав, один раз я посчитав, ось ролик знімаю і посчитав, що їх 18. Ну зараз вважати. 4, 4, 8. 9, 18. 18? Там 4? 4. Все, а ті 4. Он... Покажите 4. Тут 4 є. Уверху 2, 6, да? Да. Ось 7, побіг, вон. 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 4, 15, 16, 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Зараз вообще 16, значить. Короче, це. Ось дивіться, як спить. О, дай покажу. О, дивіться, як спить. О. Цицьку взяв і спить із неї. Зайняв, щоб ніхто не заліз. А це ж так сплять вони, тільки чуть-чуть ближче, а вона лягає. І якщо так сплять, тільки з тої сторони, з другої, де в неї спина, і все, іди сюди, малий, пішли тебе. О, то він ще й самий крупний, іди сюди, ось і лягає тут, ось, лягай, спи. Вон, вона то їсть. Вона зараз його розпробує, а в неї в кормушці такий самий, вкусненький, з молоком, поэтому буде. Я думаю, встане. Ну, вона утром їла хорошо, да? Вон уже б'ються ті, граються, бігають, скакають. Ну, ще сутки вони більше оживуть і буде все чики-брики. Ну, витягни оттуда голову. Чого ти туди? Чого ти її туди засунув, а? Ну, чого? І той спить ось. Аматор. О, дивіться. Копія аматор. Очів, це цей похожий на аматора. От іди ж туди під лампу спи. Ні. Оце сплять. Вона, я запомню, достає. Оце ж вони сплять, де попало, бо їм тепло. Надо вікно, мабуть, відкрити. На, Маша, я тобі наоборот двигаю. На. Я ж то не буду тебе з ложки кормити. Отак. Ну, встань, нічого страшного, якщо ти встанеш і поїсиш.
не бійся ти за них. О, а ці тут. Ой, ти, ага, вже повиростали. От що ти трясешся, іди ж туди. О, ну, так, отак, отак. Оп, о, там і лягай. Там тепло і все. О. Це опять тут спить. Ні, ну то понятно, що ганяти вже їх не будеш. Так, він прям сицько і спить. Щоб ніхто не забрав, вдруг мамка буде кормити, хрупне, і вони. І не встає, щоб не придавити, навіть. Тут у нас розборки. В маленькому Токіо. А так. Коротше, друзі, я показав, отчитався, а то багато хто переживає, пише за поросяток, як там вони, чи подавило, чи не подавило. Ну, отак. 17 чи 18, не знаю, але думаю, 18, бо нема. Судя по всьому, не може бути під неї порося, вона б його толкнула. Ну, навіть 17 – це теж хорошо, але було 18. А як було 18, якщо я не можу їх насчитати? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 16, 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. От зараз біля неї 12. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 є? І ось 4. 14, 15, 16, 17. Ну, получается, их только 17. Посчитай, медленно посчитай. Что? Ну, а ты что, считала 18? 17. Ну, а где же 18 дівся? Може, и придавило, да? Може, лежить отут, а где окос заканчивается. Ну, короче, живенькі. Всі живенькі, всі здоровенькі. А так, друзі, всім спасибо за внимание. Хто з нас скільки штук? Ну, показав, розказав. Буду так виходити на зв'язь, показувати по поросятам. Нема там у неї порося. Унизу. Машка, нема в тебе там поросят внизу. О, зараз буде їх кормити. Оце вже наче нахрюкать, буде кормежка. Ладно, друзі, всім пока.